Саме медовий хлопчик. Дякую, що ви дивитесь моє відео. Дякую, що ви підписалися на мій канал. Зараз іде акція відправлення машин. Я відправив 81 машинку. Будемо відправляти зараз далі. Так, що в нас з містом? Зберемо урожай. Так, к сожалению, нет. Так, поставимо сюди по порядку. Зараз ми подивимося, що у нас вийшло. І нам допомагає сьогодні Роза. Так, ми зараз поставимо сюди повну того корму. Ух ти, а що у нас немає тих? Дивися, ні одного нема того хліба, бананового хліба. Нічого собі. А гриби? Ні, а в мене грибів нема. Соняшник, а гриби? Чекай, гриби, то поставимо сюди вже і кавуни. М'яту, зараз подивимося. Рису нема. Цибульки у нас нема. Так. Так, готель. Із містом будемо працювати, бо в нас немає пилок. Нам потрібні пилки. Відправлення. О, пилка пішла. Друга пилка пішла. Ящик закритий. І нема ні в кого що взяти. Закусочна. Спа-салон, спа-салон. Бакалея, бакалея. Пляжне кафе. Сиру нема. Тут всі нагодовані. Пляжне кафе. Пустий, пусте місто. І нема ні в кого нічого взяти, ну то нічого. Зараз може 10 діамантів буде за відправлення. Треба набрати 66 мільйонів. Хлопчик. Круто.
Куди їдемо? А їдемо вверх. Ух ти. Тебе що це буде масло? Крутяк. А, то треба було, бачиш, то треба було стукнути по ньому. Произведи одну приманку. Виконуй закази грузовиком. О, ну так ми виконуємо закази грузовиком. Ще як? Так. Яблучне варення. А ну подивимося, що у нас тут. Виноградний сік. Так, тепер тут. Соєвий соус. Сир. Так, а що з нашими звірятами? Так, що то вони нагодовані, я не пробую. А ну їсти. А молочко хто нам буде давати? А що, пшеничку ти хочеш? Зараз буде. Ну зараз може діаманти підуть. Да, діаманти підуть. Так. А ну бекон. Светр. Светр, в принципі, нам потрібні. Манчо. Так. Так, купуємо. Все скупили, всю пшеницю скупили. Тут нічого нема. Бакалея є. Ням. Клас. Так. А тут нам потрібно от оцьо. Ми ставимо момент. Так, у нас були перегони. І я дуже багато поливів робив. І в мене тому от зараз така ситуація. Мені потрібні пилки. Де взяти пилки, я не знаю. Ух ти! Ух ти! А ну йдемо крутити наш той. Зараз ми щось заберемо. Ой, ежедневне задання виконано. Собери сині жетони. Так, є сині жетони. А ну, собери сині жетони. А в мене може не буде. Ой-ой-ой. У мене того нема, напевно. Ні, є. Круто.
А ну цікаво, що там можна купити? О, то купуємо, думаю, що. Мені потрібні ті рулончики, щоб відкрити. Більше нема рулончиків. Тут можна діаманти хіба що купити, 1200. Ну, будемо їздити сьогодні. Я буду відправляти ті. Я буду відправляти машинки. Так, то буде виконуватися. Тут ми все зробили. Тваринки у нас нагодовані. Тут ще Роза працює. Так, а ми зробимо. Заповнимо далі. А цукром що? М'яса нема. Пирог святой. Так, тут теж сюди ставимо. Грибочків нема. Ой Боже, мені ж треба було сир, мені потрібен був сир. Я забув місто. Так. А ночі? Ага. Я руду, як правило, не продаю, тому що з руди потрібно робити от оці слитки, а потім робити ті браслети, ожерелля чи щось таке, бо того, як правило, ніде не купиш. Як правило, того ніде нема. Що я тут поставлю? У мене пусті, пусті закрома. Хай то буде, може, може ми щось. А ну тут. Ага, скотч мені не потрібен. Ну, скотч мені не заважає. Шкода, що я з хлопчиком вчора. Я забув за того хлопчика зовсім. Можна було пилок набрати, у мене був хлопчик. Я не маю діамантів ніяких. Де мені пилки взяти, я не знаю. Так, а ну сюди давай щось посадимо. Кущики. Я не буду дерев сажати, поки що, поки я не вироблю все. Не випилюю. А пилки де взяти? Я не знаю. Так, тут вроді би все як було. Як гарно. Ну що ж, вроді би все працює. Ніби все працює, все поставлено, все організовано. Дякую, що дивилися моє відео. З вами був Медовий Хлопчик. До зустрічі!